Я вам покажу, покажи Івану, яка собака повинна бути розумна. Ліра. Оце моя Ліра. Сидіть. Попроси їсти. Попроси їсти. Отака собака розумна. Залазь туди наверх. Залазь наверх. Сидеть. Сидеть. Лежать. Лежать. Я кому сказав лежать? Не хоче лежать. Іди гуляй. Іди сюди. Попроси їсти. Залази туди наверх. Сидеть. Оце собака. Така розумна собака. Іди гуляй.